Итак, доброе утро всем телезрителям, кто присоединился. У нас уже идет живая дискуссия, потому что действительно тех гостей... Ну, все хотели стать космонавтами, не можем никак вот з'ясувати, чому у когось вийшло, а у когось ні. Сьогодні, до речі, а у кого-то ще все впереді, кстати. Ти все ще сподіваєшся? Конечно, як скрипочка, да? Я надіюсь, що космічний туризм – це реальне будущее. Не про космічний туризм будемо сьогодні говорити з нашими гостями. Сьогодні у нас в урізаному складі гурт «Крапка». І його музиканти – це Тарас Василенко, Тарас Білка та Олександр Баєв. Тріо Тараси, так можна сказати. Доброго ранку, а чому ви про космонавтику говорите? А тому що 12 квітня – День космонавта. І Пасха, і День космонавта. І Великдень, і День космонавта. Бог на небі є, а космонавти там зрідка бувають. Це такі поєднані свята, насправді. Ну, знаєш, а якщо згадати про Гагаріна, він каже, що він там був, нікого не бачив. Так що тут можна сперечатися нескінченно, краще поговоримо про музику, тим паче гурт «Крапка» завтра буде відзначати свій день народження. Ти знаєш, скільки буде років? Я думаю, буде перший питання. Ребята, підготувались до празднику, покрасили ли яйця? Ми будемо завтра, після концерту, все красити. Так, ми зараз в прямому ефірі. Забори будемо красити, яйця. Сміття прибирати. Тоже. Все отлично, супер. Ну а зараз ми з тобою домовлялися, знаєш, як в анекдоті. Люба, що ти сьогодні приготувала? Пісня. Пісня. Давайте почнемо з пісні, а потім дізнаємося, що завтра буде відбуватися на концерті. Ти взагалі не жалієш музиканта. Ти ж знаєш, як йому рано утром петь, це взагалі, ну, не знаю. Це ті музиканти, які з вечора не лягали, тому все буде гаразд. А, отак, все, супер, як зазвичай. З нової програми пісня. Все, поїхали. Дискотека, підем в магазин, неси, украдем два снігерси. Гуляй полі, дискотека, і портвейн, три топора, зайде віна ж на ура. Гуляй полі, дискотека, олай. Гуляй полі, дискотека. А зараз мало бути соло на бубні, но ми забули бубен. Мало бути соло на маракасі, но ми забули маракас. Раз, два, три, чотири. Крадем два снікерси. Гуляй полі, дискотека, і портвейн, три топора, зайди віна на ура. Гуляй полі, дискотека. Мы проанонсировали предстоящие выходные в «Гуляйполе». Ребят, я понял, что бубен забыли. Все вы готовитесь к предстоящему концерту, который будет завтра. Поэтому все на саундчеке. Скажем так, половина инструментов и половина состава находится на саундчеке. Готовится активно к мероприятию, которое будет завтра. Завтра у вас будет, кроме ваших известных песен, презентация нового альбома или просто новой компиляции. Как это будет происходить? Презентація давай, нових Білка, нас. Інструменти забув, нових давай, вас. Розкажу. Ні, насправді, ну, крім того, що шостий день народження, кругла дата, ну, шість вона кругла, да. З хвостиком, кругла з хвостиком. Да, ми вирішили зіграти все по-новому, і навіть старі пісні, вони будуть звучати по-новому. Ну, багато хто помітили. Ну, ми надіємося на да. Насправді, ми були на вашому останньому концерті, і знаєш, от Юра не десь брехати, перше, що сказала, ой, мабуть, хлопці послухали останнього Міхалка, дуже надихнулися, тому що таке агресивне стало звучання, значно більш агресивне, ніж раніше. Ми агресивні стали, більше зліт.
И воевничая крапка. Ну да, по-хорошему, да. Просто чакры открылись наконец-то в нужном направлении. Ну а плюс, розумієш, ми якось відчували себе тривалий час, ну я не скажу неповноцінними, а якось, без Баєва ми були неповноцінні. Не знали, в якому напрямку рухатися, і не знали, чи зайде програма от в такому форматі. Коли ми там в Празі там в Чехії відіграли ці два концерти, ми зрозуміли, що отак ми краще заходимо. От мені здається, з тих принаймні чуток, що розповідали там мені мої знайомі музиканти, що якраз у Західній Європі дуже великий попит на таку більш агресивну музику. Це так чи ні? З вашого досвіду? Ти знаєш, коли анонсують, що приїхали музиканти з України з проукраїнською позицією, це від початку агресивно вже звучить. Але ж не побоялися ходити на ваші концерти. Ні, на самом деле бетутетна, в принципі, популярна во всьому світі. Якщо ще хороша подача, то народу нравится, когда люди видят, что честно с ними, то есть, и они по-честному тогда скачут. То есть некая, получается, вот ты говоришь, там анонсируешь, что приезжают музыканты с Украины. Есть некая мода на украинскую музыку, культуру в Европе? Безперечно, и она очень сильно развивается. Есть везде, а только вот у нас вот только вот начинает доходить до людей по чуть-чуть, что надо же как бы свое слушать. Украинцев любят. Тут, до речи, дуже важливо, что це не тільки України стосується. Мається на увазі, що коли бачать, що у людини, у музиканта в музиці є нерв якийсь, то від початку інше ставлення. От у нас концерт останній, який був в Чехії, ми грали його з Рамі. Це людина, яка написала гімн Майдану Тахрір єгипетської революції. Він зараз там не живе, тому що дуже складна ситуація. Його вкрали, його катували, там думали, що він загинув, його викинули там десь, а він вижив. І от гімн тієї революції єгипетської він написав. Він зараз дуже популярний музикант в Європі, на нього теж багато людей прийшло, тому що дуже поважають, коли це не натягнуто і не штучно. Тобто штучно такі речі не робляться, мабуть. Хто їх робить, воно залишається кон'юнктурою, це зразу видно. Наскільки я слышал, не знаю, підтвердите ви чи ні, в принципі, сама публіка по восприятию в Європі немного відрізняється від нашої. Якщо у нас публіка привикла заплатити за вход, сісти, сидіти і відноситися немножко к музикантам, розвлекайте, я же заплатив за вход, то там наоборот, человек там люди заплатили, деньги, вони отрабатывают, конечно, свої же деньги. Да, это логично, он заплатил, а там вход стоит дороже, чем у нас, раза в 4. Там за эти деньги люди действительно отрываются, они сидят за столиком, ждут, пока там нету столика, там вообще даже нет такого. Все стулья вообще бы тут убирают. А я взагалі не знаю, під нову крапку можна сидіти і нічого не робити, просто там бути своєю домовою. Ми дадим людям время там покушать, попить, там хто що хоче, а потім... Після, хто заходить, на автопаті. Ще важливо, ми самі почали відриватися на своїх концертах. Ми тривалий час дуже там спокійно все, як Тарас каже, берегли голоси, якось стримано це вели на сцені, а зараз вирішили, та скільки можна. Як каже наш колега Шпанкінштрас. Ти питав, хто знає ще німецьку. Саша, тебе твої численні прихильники знають як лідера гурту Хелон, який взагалі... Себе має в виду, кстати. Ну так, я твоя численна прихильниця. Аня слухає Хелон. Я слухаю Хелон з перших альбомів. Саляки всі грають. Я, власне, до чого питаю. Багато хто, можливо, був здивований твоєю співпрацею із командою «Крапка». Тим, що ти освоїв такий незвичайний, такий шикарний інструмент, як саксофон, все ще, це тривалий процес. Розкажи мені, чим тобі близька і цікава музика «Крапка», чому вирішив з ними працювати? Мені завжди цікава була різна музика, різних направлень. И, а поскольку Хелон — это все-таки какие-то рамки, хотя мы постоянно чего-то там меняем, добавляем. Башкирские рамки. Конечно, конечно. И получилось, на самом деле, мне всегда нравились духовые. Уже, наверное, лет 10 назад мне как-то... А в Хелоне тебе не дозволяло на награты? Нет, именно не разрешали. Я говорил, ребята, давайте добавим хотя бы что-нибудь. Нет, это уже будет что-то не то. Хотя в последнем альбоме уже добавили, причем с участием Тараса. Тарас участвовал в записи Хелона. Тарас, как багато нового мы про тебе дізнаємося. Ну вот оттуда, наверное, и пошла все-таки жесткость, как ты говоришь, в новом звучании. Нет, это позже было, это вот недавно уже было. Вот, власне, и Тарас тебе сказал, приходь до нас, мы дамо тебе грати на всех духових. Так, на самом деле было не так. Тарас обратился к моему гитаристу, к Алексею, и спросил, есть кто-то, кто может записать саксофон? Он говорит, погоди, у нас есть человек, который занимается и может помочь. И вот, собственно, вот так вот как-то и зацепились. Это было... 5 років тому це було. Да. Слухай, я знаю, що Тарас так само небайдужий до духових, причому у вас їх так багато, вони дуже екзотичні. Тим половину із них до нас виносив у студії, я навіть назв половини не пам'ятаю. Якщо говорити про інструментальний склад нової крапки, він зберігся таким самим, чи він значно також відрізняється? Ні, у нас розвиваються ж всі. І от Діма Дихтяр, крім електрогітари, там клавіш багато дуже з'явилося.
зараз. Тобто нас стало більше, значить звук став просто такой поплотнее. То, что мы играли 5 лет назад, конечно, когда нас было трое. Сейчас это совсем другое. Сейчас это пачка. Шостий день народження і еволюціонує група постійно. Давайте почуємо і послухаємо ще одну пісню. Я тобі хотів пояснити, що мав на увазі Баєв, коли відповідав на твоє питання. Я краще розумію, ніж він це зранку. Насправді, коли ми говорили там, ну, Саша, що тобі подобається в цій музиці, він каже: слухай, це так прикольно, коли воно не дуже гучно, і можна підійти і спитати, а можна я ще трошки пограю? І у нас постійно, у нас, ну, це важливий елемент, ми спочатку це в собі бороли, і тепер ми знаємо, коли у нас питають, а скільки у вас пісень в програмі, щоб ми могли на щось розраховувати? Ми кажемо, що кількість пісень не скаже вам нічого, ви скажіть, скільки у нас часу. Тому що у нас пісні реально, ну от ми перевіряли це вже неодноразово, у нас пісня може тривати від 3 хвилин до 15. Одна і та ж сама, і це в залежності від того, ти бачиш людей, люди танцюють, значить треба грати більше соло, значить треба їм давати те, чого вони хочуть від тебе. І, ну, почуваєш себе якимось ображеним. От мені подобається там соло або якийсь програш, і тут хоп, воно все закінчилось, все, типу, до свидання. Ні, так не буває більше. Неймовірне настроєння, драйв царить во время выступления группы «Крапка». Я так думаю, що всі наші телезрители теж будуть відчувати, тому що то, як ми воспринимали і воспринимаем енергетику ребят здесь в студії, і от по той пісні, яка уже прозвучала, это вот как раз то такое утро, которое, наверное, можно назвать идеальным. Ребят, самое время еще раз, ну, давайте попоем. Ну, в любом случае, очень классно, как-то вы заряжаете энергетикой. Да? Утро пятницы с шансоном. Да, вербовая дощечка. Ну, мы просто в нашем месте без шансона нельзя, поэтому трошки конъюнктурщины. А мы с этим боремся, кстати. Thank you.
супер. Вот если бы такой шансон звучал, я в принципе не против, чтобы он так не звучал в маршрутках, если речь идет о таком шансоне. Кстати, шансон. Ты говорил, что вот шансон, потому что мы привыкли, что в городе шансон. Нет, чем-то вопрос о другом. Вот насколько много, вот когда вы выступали в Чехии, да, насколько много стереотипов вообще связано с Украиной? Насколько нам надо вообще бороться с тем, что, может быть, думают, одна стака, сейчас, на самом деле, раньше там были все эти вот русские, а сейчас уже начали вот отличать. Не только, Кличко, да, Шевченко, все, больше все, что я простий приклад поясню. Ми були на центральній площі, я бачив там, прямо на центральній площі плетуть маскувальні сітки для українських військових в зону так званої антитерористичної операції. Я знімав там сюжети, чую музику. Класна музика з елементами циркової, такий ска, ну дуже потужне. Балканщина змішана, ну дуже класно. Вирішили підійти познайомитися з хлопцями, там вони кажуть, а ви хто? Та ми музиканти, а звідки ви? З України. Я чую голос такий. Не так. Ні, не це, так. Це я говорю, що ми музиканти з України, хтось повертається. Спочатку на англійському почали з ними розмовляти. Ну, почали англійською, так. Вони кажуть, що звідки ви? Ну, чуть же, що не наші. Кажуть, з України. І я чую голос такий, то хто тут з України? У них кларнетист навіть український. І апріорі, якщо в гурті є українець, це класний гурт. Це кларнетист. Запорука мати українця у гурті. Слухайте, хлопці, ну я чесно хочу одразу привітати вас з наступаючим днем народження. Завтра. Шостий день народження буде святкувати гурт «Крапка» у «Чикаго Блюз». Яких подарунків хотіли б отримати? Настрій гарний. Да, багато людей, гарний настрій, щоб люди танцювали, співали і щоб все було добре. Для цього зробимо все можливе. Ну і всі фанати цікавляться тільки одним, коли можна буде отримати новий альбом, нову музику. О, давай. Всі. Прямо в точку. Ми той альбом, який от... Останній на даний момент, на роду, який називався, який складався з пісень Подніпров'я, більшою частиною, там було 7 фольклорних цих експедицій, в яких збиралися тексти, вони відібрані там з 300 текстів, більшість там виконані вперше, покладені на музику за сучасності. Ти не знав цього, да? Так? Подивися, хлопці, він міг це знати. От, оскільки ми на нього гроші збирали краундфандингом, тобто ну, люди давали якісь пожертви на ці фольклорні експедиції. Ми вирішили, що глупо було б його продавати, в свободному доступі в інтернеті. Ми його просто виклали, але це не значить, що він не буде на фізичних носіях. Ми зараз просто думаємо, як це оформити, щоб воно дуже підходило під нашу область. От скоро пройде рік, як ми його виклали, і я думаю, що на річниці цього альбому ми його випустимо на фізичних носіях. Ну, якось так, треба оформити. Так красивенько в на стілі, треба ще подумати, як зробити. Тобто, в принципі, етнічна експедиція, називаємо условно, групи продовжуються, тобто ви будете адаптувати якісь там старі мелодії, що-то видумати. У нас так багато нове... таких народних, звісних пісень, там «Їхав-їхав козак містом», yeah. Вот, ну і так далі. Ми їх робимо просто другу-другу музику, тобто народ, як би, вроді текст знайомий, а музика – ні. А буде ли скоро музей, скільки у тебе вже в колекції дійсно етнічних духових інструментів? Вони поступово зростають іще, але якось зростають так, що я не встигаю освоювати нові. Ну, з Чехії привіз щось нове для себе? Ні, з Чехії не привіз, тому що все, що я там бачу, я, в принципі, все знаю. А я знаю, як Тарас ходив по магазинах музичних в Чехії. Ой, ну це у мене вже є, цього навіть два, це вже 100 років назад бачиш. Ні, у мене є одна з таких, знаєш, локальних мрій, ну не мрія, а мета, це треба відрізняти. У мене є колісна ліра, яку я дуже довго от хотів. Вона є, і вона вже півтора роки. Ну я досі, просто часу не вистачає нормально навчитися грати. А може це, руки? Руки ні туди. Ну, я думаю, що просто часу немає. Руки не хватає времени. Ну, я думаю, що, якщо вопрос у времени, то всі наші телезрителі його завтра знайдуть. Обязательно в 18:30 в Чикаго Блюз прийдуть поздравити ребят з круглої датою 18:30. Всем 19:00. Начало 7 плюс-минус. Ну, можно 18:30 подойти для того, чтобы пообщаться с ребятами. Кто захочет, тот получит какой-то автограф или просто пообщается на тему музыки. В любом случае, завтрашние выходные начинаются, творческие выходные, с концерта группы «Крапка», куда вас всех и приглашаем. Я думаю, что ребята как раз и расскажут о том альбоме и о том, всем, что будет происходить. Анекдоты можем рассказать. Я думаю, что рассказывать как раз они будут меньше, спевать больше. Вот, кстати, афишу смотри. Да, я бачу. Собор Святого Вита, собственно. От ми якраз почали, знаєш, ми з пісні «Гуляй-полі, дискотека», тепер дискотека буде у Запоріжжі уже Запоріжжі, завтра, не пропустити. І в отличие от утренней студії, к нам дошли не всі, здесь повний состав групи «Крапка» якраз. Некоторих ви видите впервые. Ребята так смотрят, таке впечатлення, что не афіша первый раз. Красиво виглядає. Хороша афіша, молодці. Хлопці, ну і ми вас не відпустимо без ще однієї невеличкої композиції для всіх наших глядачів. Хто зранку прокинувся, ну давайте. Може «Їхав-їхав козак містом». Просто мені подобається. Да не хотів два медля. Давай побыстрее. Тобто сразу все. Я на концертах так само, так планерка. Извините. Раз, два, три, четыре. Ой, зараз
Тарас Василенко сьогодні у нас гостях. Гурт «Крапка», 6 років на сцені. Їхав-їхав козак містом під копитом, камінь тріснув. Під копитом камінь тріснув, соловей колгаю свиснув. Воїда, соловей колгаю свиснув. Воїда, соловей колгаю свиснув. Соловей корів не брати, виклич мені дівча з хати. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати. Гойда, щось я маю їй сказати. Щось я маю їй сказати. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати. Ой, чи била, чи не била, зустрілись, полюбила. Сьогодні у нас у гостях 6 років на сцені. Завтра приходьте привітати хлопців із днем народження у Чикаго Блюз на 7 годину вечора. Дякую, що завітали. І дякую, бажаю вам успіху. І це не в останнє, а у нас реклама.